Салют, тітку Сану. Це ти, Башкетику, як ви? Добре, мамо за кермом. Швидше б уже вас всіх побачити. Коли будете? Дідусь буде сьогодні на святкуванні? Ну, звісно, що буде. Він у пансіонаті. Ну, ходім, пошукаємо дідуся. А що це? Якась могила? Ні, пам'ятник духам наших предків. Він захищає сім'ї. Тату, привіт. Той, хто їх скривдить, буде проклятий. Поважайте стареньких, бо їх багато. І колись ви станете такими, як вони. Я боюся, що так ідеально не буде вже ніколи. На дворі зібралися люди. Це ж так легко взяти і когось кинути. Де мій син? Вони з'явилися, відколи ти сюди приїхала. Що ти бачиш? Людину? Чи тварину?